Друзі, рухаємося далі. Як і обіцяли, на початку першої години прямого ефіру сьогодні відкриватиму для вас нові обличчя Миколаєва. Далі в нашій студії поет, з яким вас і познайомимо. Отже, радий представити вам нашого ранкового гостя, поета Руслан Горобець. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. І так, в першу чергу розпочнемо, мабуть, із того, що в Фейсбуці вже досить довго і досить давно чув про вас. Елементарно, Лілія Пильник, хотілося б зараз зачитати разом про вас і Наташу Кондрахіну, яку досить добре наші телеглядачі знають як дизайнера, як організаторку різноманітних заходів, була в нашій студії. Відповідно, Наталя вас розхвалювала дуже сильно, була на презентації якраз збірки ваших поезій. А коли відбувалася ця презентація? Презентація відбувалася в травні, в кінці травня, 22-го, здається, наскільки я пам'ятаю. Вже. Презентація відбувалася в бібліотеці науковій. Тобто це була друга моя презентація взагалі книги. Угу. Перша була в школі моїй. Де я навчався, це була така обіцянка, дав я їй у 2012 році, що приїду обов'язково з презентацією книги, і приїхав. Цьому 5 травня у нас відбулася там презентація перша, і це була друга в Миколаєві. Угу. Тобто з Наталією там вперше, так мовити, познайомився. Ось так, налагоджуються зв'язки, скажімо так, під час якраз презентації. Якщо говорити взагалі про поезію, наскільки давно вона в вашому житті, коли настав той момент, коли було розуміння, що є вже сили писати і презентувати цю поезію іншим? Адже найчастіше розпочинається з того, що для себе, для там близького кола там рідних, друзів. Так, зазвичай, а для того, щоб уже презентувати на широкий загал, вже має бути якась внутрішня впевненість. Коли це вже наступило? Як не дивно, це наступило досить пізно, я б так сказав, де. Тому що лише в 2010 році. Мій перший вірш був написаний в 2010 році, мені було 21 рік. Тобто раніше, ну зазвичай з дитинства там якісь прояви є. У мене було з цим проблеми, я навіть в школі не міг з'єднати два рядки. А в 2010-му так якось сталося, що ну, почалося. Перший мій вірш був в рідний край. Це я був у себе на батьківщині, там, ну, де я народився, і мене якось дивувало те, настільки там все змінилося. Звідки родом? Я з Єланицького району. Тобто місцеві, я думав, десь дуже далеко. Ні, Миколаївська область, Єланицька. А якщо говорити про ось цей ривок, тобто першою мотивацією, по суті, було повернення, скажімо так, додому. Так, да, від того побаченого якось так, і я написав там рідний край, ти не мав покинути дівчина, там такий, ну, тобто якийсь так зачепило просто. Так, ривок може бути від таких ось речей. А якщо говорити про рідний край, відразу виникає запитання, де були і як довго, що не були вдома, і чому? Ну, так сталося, що ми просто виїхали звідти в Миколаїв, переїхали, і ну, в мене така традиція, як кожного року, приїжджаю все ж таки туди, там в мене є родичі, я приїжджаю туди, тобто ну, мені, це для мене важливо. І так стало, ну, тоді такий період був, що я досить багато мандрував, і потім все-таки поїхав туди і так от нахинуло. Я пропоную першу тоді поезію вже почути в рамках нашого ефіру, в рамках добре, ранку. Угу. Ти сильний, не падай, вставай, іди світ без меж, він чекає. Усе, що було, відпускай, там цього не треба, немає. Іди лиш вперед до мети, сьогодні, як вчора, минає. Пиши, пам'ятай про листи, їх завжди від нас хтось чекає. Ти сильний, скажи це собі, пройди це життя без падіння. Повір, ще напишуть тобі, чекати найкраще уміння. Ось так. В будь-якому випадку люди, які пишуть поезію чи то прозу, завжди черпають якийсь елемент, образ із життя. Це щось автобіографічне, і що берете за основу? Якусь автобіографічну історію чи, можливо, історію друзів, рідних? Це, мабуть, такий все-таки ближче від мене написаний. У мене є такий монолог, який називається «Не зупиняйся, будь-як час». Тобто весь час прослідковується якась мотивація до читача. А в будь-якому випадку якийсь заклик до дії, щоб не зупинятися. Ну так, є тут, да. Жодного дня без мрій, тобто збірка називається «Жодного самі дня без мрій». Самі назви вже прослідковуються. А якщо говоримо про презентації, про взагалі зв'язок із читачем, глядачем, ми говорили про травневу презентацію. Так. Нещодавно також був, скажімо так, літературний вечір із так, любителями поезії. Де він проходив і який, скажімо так, ваше відчуття, яка була готовність, ну і
після вже самої, назву так, презентації вечора зустрічі, яке відчуття було вже? Знаєте, насправді відчуття самі найкращі, я відразу так скажу. Стосовно того, де відбувалося це в книгарні, кав'ярні, дуже дякую власникам, взагалі закладу, дуже затишна атмосфера, маленьке, затишне, таке домашнє таке атмосфера, дуже гарно все відбувалося. І стосовно того, як ми готувалися, тобто це взагалі дякую моїй коханій дівчині, яка знайшла цю кав'ярню, тобто вона мені якось так сказала, ну, можливо там провести, давай спробуємо. З власниками домовилися досить, вони були просто щасливі. Завжди тільки так, за, так, будь-які, як то кажуть, творчі контакти, і з творчими людьми вони тільки за. Це їхній теж був перший, дебютний, так, як і для мене, Миколай, творчий вечір. Творчий вечір, насправді, відрізняється від презентації дуже типово, ну, почуваєш себе більше, простіше. Ти приходиш, так, ну, так само, як і люди, які прийшли, ти так само і себе там поводиш. Якась легкість, не нав'язуєш, так? Так, так, ви просто спілкуєтесь, тобто були і знайомі, і незнайомі мені люди, було досить приємно. Відчуття, наступного ранку ти прокидаєшся, стільки бачиш відгуків якихось таких людей, які реально пишуть свої емоції і настільки їм сподобалося. Ну, по суті, ці відгуки, скажімо так, мотивували і нас до того, щоб знайти, скажімо так, вас в соціальних мережах і запросити до студії, тому що важкість в чому була? Всі відмічали вас все ж таки в Інстаграмі, а в Фейсбуці ніхто ніяк не може відмітити. З тим проблема. Ось це проблема, це був пошук, справжній пошук, ми думаємо, але все ж таки маємо знайти і маємо нашим глядачам все ж таки теж провести невеличкий літературний вечір. А що в нас є літературний ранок? Бачите, я вже вечір на ранок. Так. А яка є ще поезія? Почитаю. Що хотіли щось почитати? Про кохання. А пам'ятаєш перші відчуття, коли ми познайомились, зустрілись, так ніби зупинилася земля, і ми такі закляклі зупинились. А пам'ятаєш перші ті слова, мабуть, вони лунали так незграбно, то завжди була моя біда, не вмів я говорити досить вправно. А пам'ятаєш ранок на ставу, коли ми гомоніли під зірками, я бачив в твоїм погляді красу, а ти мене торкалась пелюстками. А пам'ятаєш день той навесні, коли мене ти вперше поцілувала, здавалося, було то у вісні, і ти мене так ніжно обіймала. А пам'ятаєш, скільки тих років минуло, так здається, й не згадаєш, де я тебе без пам'яті любив, і ти мене кохала. Пам'ятаєш? Круто. Я думаю, що не тільки від мене, як від хлопця, скажімо так, просто респект, але дівчата, які зараз дивляться, то я думаю, вони ж просто зачаровані. Чоловік, який ще читає та й пише поезію. Я думаю, що аналогічна була реакція і під час цієї зустрічі із читачами, із любителями поезії. А якщо говорити про літературні вечори, є зараз якісь думки про те, щоб продовжити, може зробити навіть такою традицією? Оскільки відгук, фідбек, скажімо так, був вельми крутий, незважаючи на те, що це була така камерна обстановка, начебто й небагато людей, але реально результат великий. Так, ви знаєте, ми насправді вже над цим думаємо, і я так зрозумів з людей, які там були, і так само з власники цього закладу, що вони просто готові. Тобто люди там не те, що раз в місяць щось провести, кожного тижня щось проводити, такі якісь заходи. Так, звісно, я готовий, тобто якщо буде така можливість десь із закладом якимось, навіть ну, не тільки кав'ярні, книгарні, а можливо щось інше. Без питань. Я готовий читати, тобто для мене це лише задоволення. Тобто, щоб мене ну, чули, і люди хапали щось від собі, щось брали, щось намагалися. Є, скажімо так, в будь-якій сфері творчості, чи то музичній, чи то літературній, чи то якісь образотворчі, певні касти, групи, назвати можна по-різному, людей, які там співпрацюють між собою. На сьогоднішній день більше як вільний автор без якихось там творчих зв'язків, чи є вже якась там група, якою обростаєте, там, за допомогою там, збірки, за допомогою літературників, з ким можна також виступати? Чи поки що самостійне таке плавання? Ні, у мене якось так склалося, що я поки все сам пливу, в мене таке самостійне плавання. Це якось не бентежить в плані того, що сам ні з ким? Ні, абсолютно. Я ну, якби, по життю взагалі самітник, так, це таке є у мене. А стосовно цього ні. Я сподіваюся, далі будуть налагоджуватися якісь зв'язки такі. Ну, тобто, от я насправді у мене така ідея, щоб зібрати якесь читання. Тобто, щоб були люди, які ну, будуть читати. Ну, тобто, не один ти,
А щоб якась така кількість людей, щоб кожен ділився своїм. Тобто люди пишуть різне і по-різному. І це було б цікаво насправді. І найголовніше, що багато хто пише, тільки мало хто наважується все ж таки прочитати щось своє і комусь так, хто поруч. Так. Я думаю, що літературники якраз в цьому і допомагають. Тому вам, звичайно, ж снаги, щоб та публіка, яка була, можливо, вона також пише, щоб вона відкрилася вам. Я думаю, що наостанок ще нашої розмови хотілося б ще якийсь вірш. Щось таке, що, скажімо так, можна назвати чи візитівкою, або найбільше подобається, оскільки зрозуміла річ, що це все рідне, все подобається, але щось ось особливе. Ось так, я зараз прочитаю. Де ходиш ти, моє кохання? Яке ім'я тобі дали? І чи почуєш ти зізнання? Коли зустрінемось? Коли? І неодмінно запитаєм, що нам готує це життя. Можливо, вперше покохаєм, це будуть інші відчуття. Де ходиш ти, моє кохання? І чи шукаєш ти мене? Таке кумедне запитання в моєму серці промайне. Ось так, друзі, дякую. На такій ноті ми завершуємо розмову з нашим ранковим гостем, але обіцяємо, що це ще не останній раз, коли ви побачите в нашій студії чи в рамках сюжетів. Ми, як то кажуть, запам'ятали, зв'язки вже налагодили, тому будемо співпрацювати. Нагадую ще раз, що сьогодні в нашій студії був поет Руслан Гробець. Дякую вам за те, що завітали на нашу студію.